найвищі зірки сучасного шоу-бізнесу. Ми задамо їм кілька запитань. Доброго дня. Звичайно, хвилююсь. Стільки людей прийшло. Красунчика всіх відомого Енріке Іглесіаса, який прославився не лише як відомий співак, а як актор, продюсер та модель. За свою творчу кар'єру Енріке став обличчям багатьох компаній та брендів, серед яких Макдональдс, Пепсі, парфуми Тру Стар Мен та Азар П'юр Хоум. До вас таке питання, Женя. Скажіть, обличчям якого бренду чи компанії ви могли уявити себе? Скажіться з думками, то подумайте. Адідас. Сказав би Екстрім. Екстрім! Рендом університету. Повторіть ще, будь ласка, якого університету? Педагогічного. Університету Макаренка, факультету мистецтв. Дякуємо вам, дуже достойна відповідь. Нагадаю, це був учасник під номером 1 Євген.